Привет. Ребята, всем привет. Привет, привет еще раз. Тут должно быть включено сейчас, что вы меня чуете по-обычному, по-нормальному. Типа, да? А не ASMR. Что это у меня такое за видео? Странное, необычное, да? С такой огромной коробкой. Блин, только недавно ось вам выпустила видео про распаковку, как мне папа подарил целую кучу, целую гору. Блин, я не знаю, я так сейчас с микрофоном не снимала. Надо бы послушать хоть нормально и вы напишите в комментариях. Если просто так видео снимать, якийсь разговор не с этим микрофоном. Короче, не отвлекаюсь. Короче, только ось вам выкладала видео, кто не бачил, подивіться, распаковка огромная. Там, я не знаю, сколько там было килограмм мыла, папа мне надарил. Він мене всегда поддерживал во всех моих начинаниях, чем бы я ни занималась, помогает там мне всякими такими подарочками. И что вы думаете? Може, хтось там дивився, обращав внимание, скільки у мене підписників? Майже 10 тисяч. Ви представляєте? Ну, мені кажеться, понятно, що це я не мільйонник ще. Для мене це вже сама перша така кругла дата. І що ви думаєте? Папа прислав мені отаку. Ну, я не знаю, як вам показати. Вона просто здорова, огромна коробка. Коробка здорова, огромна. З чимсь. Я не знаю, що тут. Він написав мені, так, побольше беру, в месенджері недавно. Доця, тобі там скоро приїде на почту посилка. Но тобі не можна її відкривати до определенного времени. А я щось одразу догадалась, що це про Ютуб, тому що він теж там слідкує, скільки в мене підписників, що в мене там відбувається. І я кажу, на 10 тисяч підписчиків? Він каже, да. І щоб ви розуміли, ця коробка стоїть у мене вже, ну, неділю, мабуть, якщо не більше. І я, що це все жду, коли буде 10 тисяч підписників. Рішила зняти вам таке відео маленьке, типу, як, я не знаю, заінтригувати вас і себе, тому що я, як чесний чоловік, чесна дитина, дочка, донечка, я її не відкривала. Понятно, що мені дуже інтересно, воно коробка здорова. А ну, зараз я спробую її підняти, бо я її не несла з почти. Ну, вона тяжола. Ну, і кілограм. Ну, кілограм 10 точно, мабуть, є. Ну, може, не 10, ну тяжела, короче, тяжела коробка. І що там, я поняття не маю. Ну, я обратила на кое-что внимание, ось дивіться. Тут рисунок, вам видно? Боже, я даже не понимаю, видно вам чи ні, вона така огромна. Типа, да, як стрелочки і рюмочка. Це таке пишуть, роблять, коли якесь типа стекло. Ну, или что-то хрупкое, и что коробка должна, ну, типа, только в таком положении быть. И я бачу, что это не коробка такая была, что это папа сам нарисовал цей значок. Значит, там что-то хрупкое. Короче, я не знаю, что там, мне дуже интересно. Так что, ребята, подписники и не подписники, до вас просьба, поможите мне быстрее добыть 10 тысяч, и я буду с вами открывать всю посылку. Прямо на видео с вами эти первые эмоции я уже не дождусь просто. Давайте все вместе попросить там друзей, родичей. Не знаю, з других своїх каналів. Дуже інтересно, що тут. Фу, так територію переживаю. Мені просто правда інтересно, вона в мене стоїть. Тут у нас квартира однокомнатна. А, кстати, ми ж в Києві живемо. Блін, я все хотіла зняти вам відео, якось не вийшло, вічно затуркана була. Ми з Денисом переїхали в Київ. Ми жили ж в Ровно останнє, да, що ви чули, що я вам розказувала. Потім в Запорожжі, і зараз ми живемо в Києві вже кілька місяців. Оце ж в мене і був період, що я трошки пропала з каналу, тому що оці переїзди, самі розумієте, трошки було якби не до Ютуба, не до зйомок оці переїзди. А так, вже, да, живемо в Києві вже пару місяців. І да, і в нас оця однокомнатна квартира, а ця коробка, блін, огромна. Це стоїть посеред цієї квартири, я на неї дивлюсь кожен день. І вже просто не можу дождатися її відкрити. А тепер знаєте, що я вам предлагаю? Смотрите внимательно, фокус-покус. Я зараз переключусь на обичну... Ні, не на обичну, а на ASMR. Вот эту кнопочку, и мы с вами чуть-чуть по ней постучим. У меня же типа все-таки ASMR-канал уже. Ну, хотя як ASMR, мне дуже нравится ASMR, но я там что-то и влоги какие-то снимаю, что-то там природу якусь. Так что давайте сейчас сделаем магическое движение. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Так-так-так. И уже. Надо разговаривать шепотом. И уже теперь мы с вами можем почуть машины, соседей, лифт. Все.
чуть все. Ух, коробочка яка. Сейчас переставлю трошки мікрофон. Блін, вона ж повна і такий звук. Все, переключилась на обычный формат, отставлю трошечки. Блін, я тут, наверное, все поздвигала. Ну, я имею в виду в кадре, там щось здвинулось, неважно. Короче, не дождусь я. Так що я прошу вас помощи. Кому не важко, мені буде приятно. І поскорее я розпакую цю коробку. А ну-ка, если вот так її попробувати підняти? Сейчас попробую. Ну, тяжело, но в принципе... Ой-ой-ой! Ну, в принципі, підняти можна, але важко. Важко, страшно. Ай. І це я її, типу, як в длину піднімаю, а вширь вона ну, широка. Короче, здорова, не квадратна, блін, длинна більше така. Короче, ребята і папа, ну ти даєш? Ну, я взагалі рада, мені дуже приємно. Ну, блін, це сюрпризи. Наверно, любий чоловік любить і в будь-якому возрасті. Я не знаю, хто не любить сюрпризи. І так. Все, ребята, ми з вами команда. Допоможіть мені поскорей назбирати 10 тисяч підписників. Не забудьте поставити лайк, якщо вам подобалось це відео. І давайте швидше вже знімемо следующее. Розпаковочку. Так, ребята, все, спасибо, що подивились. Це відео, боже, не знаю, як закінчити. Воно таке, да, спонтанне, необычно, коротеньке, наверное, получится в мене. Ну, це просто те, чим я хотіла з вами поділитися. І попросіть помощі добити мені поскорі 10 тисяч підписчиків. Для цього можете поставити лайк, написати мені коментарі, як ви думаєте, що там, наприклад. Ну, в мене як варіант, понятно, що мила, мабуть, вже не, бо в мене його ще ціла куча. В мене там ще кілограм 15 чи 20, чи скільки його осталось. Возможно, або невозможно, це щось для мого блога, для мого ютуба, для мого канала. Потому що це якби мені помощь в розвитті в цьому. Папа у мене і спонсор, кстати, на каналі, вас теж приглашаю, у кого є желання або можливість, теж можете стати спонсором, там три різні категорії, яка вам більше підходить, мені теж буде дуже приємно. А це мій, як бачите, спонсор номер один на моєму каналі. Так що я дуже рада, хочу поскорее відкрити. Все, ребята, буду з вами прощатися, надіюсь, до завтра. До завтра чи до послезавтра, до ближайших днів, щоб ми з вами добили поскорее ці 10 тисяч. Все, спасибо вам большое за просмотр. Щастя, здоров'я, удачі, любви, не хворійте. Слава Україні і пока-пока. А я не знаю, тут так щемокать вам чуть. Пока-пока. Пока-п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 ока. Зай! Ну, заходь.
Та ну да, я не знала, що казати. Просто про коробку, про подарок. А скільки времени? Виключай. Скільки времени там? Я що щось обріжу. 12 минут.